Привіт, з вами Катя. І сьогодні ми будемо виконувати чохол для iPhone 6. Нам потрібно буде папір звичайний білий, на якому ми зробимо схему нашого чохла, його розміри, на який ми будемо переводити зображення. Потім нам потрібен буде темний папір, на який ми будемо перебивати це зображення і наводити його світлою ручкою. Це буде зображення в негативі. Приступаємо до роботи. Спочатку ми беремо визначені контури, куди ми переб'ємо наше зображення, вибране нами самостійно. Все, виключайте. Ми навели наше зображення методом перебиття на листок. Тобто яскравість екрану має бути підвищена, і потрібний розмір вибираємо з самого зображення, перекладаємо і обводимо контури. Після чого ми задню частину нашої бумаги натираємо м'яким олівцем. М'яким олівцем це може бути 4B, будь-який олівець B. І натираємо повністю задню панельку нашого зображення олівцем для того, щоб його перенести контури на темний папір. Тепер ми наші перебиті контури наводимо світлою бірюзовою ручкою. Ось вийшло у нас таке зображення в негативі на чорному папері яскраво бірюзовою ручкою. Тепер ми беремо основу нашого чохла і змазуємо її ПВА-клеєм для того, щоб прикріпити листок. Я думаю, ми листок лише змажемо, а потім приклеїмо двостороннім клеєм до чохла. Ну, ми на ПВА-клеєм на основу наліпимо. Я зрозумів, так. Тоді із задньої сторони промазати саму картинку. ПВА-шку, щоб все проліпилось. Добре змазуємо всі угли. Всі краї, тому що цей ПВА-клей захищає папір. Папір від впитування в нього епоксидної смоли, яка наноситься пізніше, після висихання другим шаром. І захищає, і надає блиск. Зображу. Зайвий клей можемо трохи забрати. Носимо на задню сторону паперу клей. По всіх краях. Тепер наш листочок прикладаємо і по формі нашого чохла ми приліплюємо наш листочок. Ми наше зображення прикріпили до чохла. Тепер нам потрібно зверху його змастити ПВА-клеєм повністю по краям. Добре нанести. Створивши захисну плівку. Так, щоб епоксидна смола не пошкодила наше зображення. І пензлик.
розносимо його по всій поверхні. Ми замішали епоксидну смолу. Два компоненти один до одного. Один до двох. Ще раз. Ми замішали епоксидну смолу в пропорціях 1 до 2. Змішали їх до однорідності. Получилася така у нас суміш, яку ми зараз заливаємо на поверхню нашого чехла. І розподіляємо її по всій нашій поверхні. Рівномірно. Висушувати важливо на рівній поверхні, так як вона досить рідка, щоб була рівна. Для того ми її покладемо на рівну поверхню. Але зараз ми вибираємо з нашого контейнера всю кількість її і наносимо її на наше зображення. І ось після всіх наших зусиль у нас вийшов такий чехол, залитий епоксидною смолою. Під низом у нас зображення нашого дракона в негативному зображенні. Дякую за увагу та продовжимо наші уроки в майбутньому. Пока!